Якщо посадовці та чиновники готують ґрунт для майбутніх виборчих перегонів, жителі сільської глибинки самовіддано працюють на землі. У селі Нехайки, що на Драбівщині, селяни до глибокої старості не випускають сапу та косу з рук, а без пісні не стають до роботи. Прикладом для кожного нехайківця є Марія Козинець. У свої 95 років бабуся дасть фору будь-якому чоловікові. Журналісти «Віка новин» розпитували у старенької рецепти довголіття та невтомної енергії. 96-й год, а ще й подюся, грядки садила, да. І все роблю. Марія Луківна сама.